Усі споживачі блакитного палива із 1 травня автоматично переведені на так званий річний газовий тариф. У межах такого тарифу ціна газу не може бути збільшена до 30 квітня 2022 року. У зв'язку з цим ТОВ «Закарпатгаззбут» підготувало для своїх клієнтів кілька цікавих комерційних пропозицій. Ціна газу для побутових споживачів товариства «Закарпатгаззбут» тариф «Твій газ річний» складає 7 гривень 99 копійок за 1 метр кубічний. Така вартість сформована за рахунок того, що вчасно було законтрактовано договір з постачальником за ціною, яка була найнижчою тоді на ринку. Серед нових комерційних пропозицій у «Закарпатгаззбут» пропонують тариф «Твій газ рівномірний платіж». Щоб встановити фіксовану ціну у платіжках, річний обсяг споживання клієнта множиться на зафіксовану на рік ціну. Таким чином споживач щомісяця сплачує однакові суми, незалежно від обсягів споживання природного газу. І тільки в кінці дії цього тарифу робиться перерахунок. Тобто, якщо споживач використав більше газу, ніж він сплачував рівними частинами, він доплачує по ціні, яке вказано в його тарифі. Тим, хто постійно стежить за зміною ціни на газ і хоче, щоб його платіжки встановлювалися щомісячно і залежали від сезонних коливань ціни на газ, радять долучитися до тарифу «Твій газ місячний». Це тариф, він вигідний для тих споживачів, які постійно стежать за змінами на ринку коливань цін. Так? Тобто він може вчасно реагувати на ці зміни і відповідно приєднатися до цього тарифу. Продовженням традиційної акції «Твоя енергонезалежність», яка дозволяє споживачам створити власний газовий запас на опалювальний сезон, є тариф «Твій газ на зиму». Споживач має можливість придбати блакитне паливо заздалегідь за літніми цінами і споживати його упродовж опалювального сезону. Акція «Твій газ на зиму» вона буде стартувати так само з 1 травня і діяти до 31 серпня. Приєднатися до цієї акції можна буде, подавши заяву приєднання, і сплатити рахунок за обсяг, який буде визначений безпосередньо споживачем. Щоб змінити тариф, варто звернутися до менеджерів ТОВ «Закарпатгаззбут». Споживачу необхідно подати заяву приєднання до центру обслуговування клієнтів або у відділення товариства «Закарпатгаззбут», де, крім того, менеджери допоможуть споживачу визначитися з обсягами для обрання того чи іншого тарифу.